Вітаю вас, шановні студенти. В цьому відео я дам свої коментарі по виконанню практичної роботи номер 8 з курсу проєктування ЕЛА. В практичній роботі номер 8 вам потрібно визначити характеристики силової установки та підібрати двигун для силової установки або двигуни, в залежності від того, скільки у вас на літаку ви собі оберете яку схему. Значить, як завжди, робота починається з того, що я вам даю посилання на рекомендовані джерела і дуже раджу не ігнорувати, а хоча б ці дві книжечки почитати, ті розділи, на які я даю посилання. Ну, це самий-самий мінімум, що ви повинні зробити, а по-хорошому, звісно ж, пошукати і підібрати собі літературу і познайомитися, ну, якби більш широко з проблемами і питаннями, які пов'язані з цією темою. Але, ну, почати хоча б з цього. Значить, перший пункт – це вибір кількості двигунів та схеми їх розташування на літаку. Ну, можливо, так, якби вже воно трошки в перших роботах ви вже мали би визначитися, да? Я вас закликав там в другій роботі вибрати компонувальну схему, але оскільки сам цей курс, він якби собою являє концептуальне проєктування, тому на кожному етапі ще ніколи не пізно якби вносити якісь певні зміни. Звісно ж, як я вже казав, це процес ітераційний, і зміни вони за собою можуть, ну, якби потягнути потребу перерахунків, і так і воно і є завжди, зазвичай, певних перерахунків, оскільки може змінитись там компонувальна схема, ну і так далі. Тобто тут, ну, щоб ви повинні розуміти, що кожне рішення, воно за собою якісь, якби, викликає якісь певні зміни, які потрібно потім враховувати і перераховувати попередні розрахунки і далі, якби, дивитися, що виходить. Ну, тут в цьому курсі, я думаю, того буде достатньо, того, що ви вже визначилися в другій роботі з компонувальною схемою. Як правило, всі з вас уже визначились, чи це буде один двигун, чи це буде два двигуни. Але принцип підбору, принцип вибору схеми кількості двигунів викладений ось саме в цих джерелах, які я вам даю посилання, номера сторінок. Тут в залежності від джерела одиничка – це Арєпєв, от сторінки 96-99, тут буквально зовсім трішки по вибору схеми, але, в принципі, далі тут ви, якщо вам цікаво, можете більш глибоко прочитати, ознайомитися, пролистати, наскільки кому це буде цікаво, наскільки кому потрібно. Далі, друге джерело – це книжка Єгера, під редакцією Єгера. Також тут є по вибору двигунів, теж певні рекомендації, я вам раджу з ними ознайомитись, хоча б поверхнево пробігтися. Отже, тут потрібно в цьому пункті буде описати ваш вибір, скільки двигунів, чому саме ви вирішили так, а не інакше. Ну, коротко, щось, буквально один-два абзаци. Далі, друга частина роботи. За великим рахунком, тут два розділи в роботі. Три, після другого буде ще третє. Ну, другий розділ, він такий дуже великий, займає майже всю роботу. І саме в другому розділі ви будете підбирати, розраховувати тягу або потужність силової установки літака потрібну, яку вам, ну, яка буде необхідна для, якби, для отримання певних характеристик розрахункових. І далі цей другий розділ, він розділяється на дві частини, пункт 2.1 і пункт 2.2. І кожному з вас необхідно буде обрати, який саме пункт виконувати. Тобто вам не потрібно, наголошую ще раз, не потрібно виконувати обидва ці пункти. Сподіваюсь на вашу увагу і що ви будете уважно і
з розумінням читати все, що тут написано, тому що були прецеденти, коли студенти просто так і те порахував, і це порахував. Хоча, ну, просто логіку потрібно включити і почитати, що тут написано. Пункт 2.1. Для літаків з турбореактивними двигунами визначаємо стартову тягооснащеність. Тобто це один параметр, один вид параметру. Да? Стартова тягооснащеність. Якщо ви обрали для свого проєкту силову установку, яка буде складатися з турбореактивних двигунів, двохконтурних турбореактивних двигунів, ну, зараз звичайних одноконтурних в експлуатації на літаках, ну, хіба що у вигляді допоміжної силової установки, можуть зустрітись десь. А для тих, у кого літак планується оснащуватись турбогвинтовим двигуном або поршневим двигуном, для них розділ 2.2. Визначення стартової енергооснащеності літака з поршневим або турбогвинтовим двигуном. Ну, або двигунами, перепрошую, поршневими або турбогвинтовими двигунами. Отже, ви одразу, тут таке розгалуження відбувається, ви одразу визначаєтеся, який розділ вам потрібно читати і рахувати, робити розрахунки. Я от навіть тут примітку зробив після того, як отримав декілька років тому роботи від студентів з такою, ну, коротше, занадто так активно вони проявили себе і абсолютно бездумно. І тому я вже якби перестраховуюся і попереджаю, сподіваюся, від вас не буде таких, перепрошую, таких ляпів. Значить, для літаків з перепрошую, це трошки не те, да, це трохи далі. А я, ну, тут я не робив цієї примітки, да. Значить, але наголошую ще раз, що ви повинні чітко визначитися, або ви рахуєте турбогвинтовий двигун, да, і тоді у вас енергооснащеність літака. Або ви вибираєте турбореактивний двигун, якщо у вас, ну, літак відповідний проєкт, да, планується під реактивний двигун, то тоді ви вибираєте пункт 2.1. І далі йдемо, ну, по черзі, значить, пункт 2.1. Для літаків з турбореактивними двигунами. Значить, 2.1.1. Для літаків силова установка, яких складається більш ніж з одного двигуна, необхідно визначити стартову тягооснащеність. І отут, да, я зробив примітку, тому що, ну, не знаю, чому ви, студенти, так буває, ставитеся дуже неуважно, хоча вам уже розписуєш все буквально по пунктах. І, ну, пробують рахувати, маючи в проєкті начебто один двигун, а вони ось по цій формулі, хоча тут в формулі n мінус одиничка, да, якщо двигун один, то буде нуль в знаменнику. Ну, якісь щось було таке, що змусило мене ось це написати. Отже, якщо у вас два і більше двигунів, значить, стартову тягооснащеність з умови забезпечення зльоту з одним несправним двигуном ви ось визначаєте за такою формулою. Сюди входять певні параметри, які ось розписані далі під формулою. Все, начебто, все вказано, нічого тут я не пропустив, уже не один рік ця робота рахується по цих формулах. Що, які тут можна коментарі дати лише? Ну, К-злітна – це аеродинамічна досконалість літака під час зльоту. Визначається за графіком залежності К по CY в практичній роботі номер 7. Значить, в попередній роботі номер 7 ви повинні були побудувати залежності там різні, там і поляри, і CY по альфа, і в тому числі аеродинамічної досконалості по CY. Для різних конфігурацій літака, і в тому числі для злітної конфігурації. І от саме на тій залежності, тобто у вас є робота номер 6, в якій ви порахували аеродинамічні характеристики літака на крейсерському режимі,
І потім я вам казав, або перенести їх потрібно було всьому роботу і порівняти зі злітним і посадковим режимом, або там, наприклад, ну, буде у вас для чистого крила і для злітного і посадкового режиму. Тобто, ну, залежно від швидкості, висоти польоту. Ну, хоча для чистого крила поляри і для крейсерського режиму вони, ну, будуть відрізнятися з-за різниці в швидкості і висоті, але, ну, не так сильно насправді. Тобто будуть досить близькі. Ну, я про що говорю зараз? Про те, що ось цю аеродинамічну досконалість, її потрібно брати з тієї залежності, яка відповідає злітній конфігурації літака. Тобто там у вас буде додатковий опір від випущених закрилків на злітне положення, наприклад, на кут 25 градусів. І відповідна аеродинамічна досконалість буде відчутно меншою, ніж у крейсерському режимі. І ви от саме цей параметр, саме ось в цьому параметрі ви повинні підставити саме ту аеродинамічну досконалість, яка буде для зльотного режиму. Ну, давайте ще, щоб було вже остаточно і безповоротно, зрозуміло і ясно. Ось у вас є три кривих на цьому графіку. Так. І зелена крива – це чисте крило, без випущеної механізації, аеродинамічна досконалість вище 20 одиниць. На зльоті, наприклад, в закрилки випускаються на кут 25 градусів. Це ось синя крива. Відповідно, максимальна аеродинамічна досконалість впадає до значення, ну, десь в районі 13 одиниць. Тобто в цій роботі потрібно буде в якості злітної аеродинамічної досконалості ставити 13 одиниць. Якби я виконував цю роботу, мені потрібно було б поставити 13 одиниць ось в цій формулі використати. Ну, все решта тут розписано, тобто додаткових пояснень не потребує. Ви визначаєте за цією формулою параметр. Далі, наступне, результат буде... Так, тяга оснащеність у нас буде безрозмірна величина, здається, да? Оскільки вона буде у нас співвідношенням тяги в ньютонах до ваги літака теж в ньютонах, в кіле, або в кілоньют. Ну, коротше кажучи, сама величина буде безрозмірною. Стартова тяга оснащеність з умови забезпечення заданої довжини. Далі, перепрошую. Наступний пункт 2.1.2. Стартова тяга оснащеність з умови забезпечення заданої довжини розбігу. Це вже визначається для всіх літаків, незалежно від кількості двигунів. Якщо в першому випадку, якщо у вас раптом в проєкті закладений літак з одним турбореактивним двигуном, ну, таке дуже-дуже рідко буває, зазвичай, навіть маленькі реактивні літачки мають два двигуна цивільної авіації. Тоді вам не потрібно це рахувати. А якщо два і більше, тоді рахуєте. А тут в будь-якому випадку, скільки б двигунів у вас не було, ось цей параметр ви розраховуєте. Значить, що тут? Питоме навантаження на крило в ньютонах на метри квадратні. Берете з практичної роботи номер 3. Там у вас воно було визначено. Далі. Це Y максимум на зльоті. Ну, аналогічно за тим, що я розповідав про аеродинамічну досконалість. Ну і так само аеродинамічна досконалість під час розбігу. Ну, тобто тут зльот, розбіг, ну, трошки різні позначення, суть та ж сама. Тобто під час розбігу і це Y, і аеродинамічна досконалість максимальна. Також берете з ось цих графіків. Максимальна аеродинамічна досконалість на розбігу буде у мене, наприклад, порядка 13 одиниць, ось ця синя крива і ось максимальна досконалість тут. І це Y максимальний на зльоті,
Тут я даю пояснення, визначається за графіком залежності C, Y по альфа в практичній роботі номер 7. Необхідно взяти значення C, Y при куті атаки порядка 6-8 градусів. Тобто, ну, зазвичай статистично на зльоті, ну, злітний кут атаки зазвичай складає для більшості літаків цивільної авіації саме лежить ось в такому діапазоні від 6 до 8 градусів. Тобто, йдемо до 7-ї роботи, беремо ось залежність CY по альфа. Залежність, будемо вважати, наприклад, у нас синя ця залежність, це злітна конфігурація. Ви мали визначити злітну конфігурацію. Ще у вас тут буде ще одна крива для посадкової конфігурації. Ну, от вважаємо, що синя крива – це злітна конфігурація. Дивимося, альфа приблизно 7-8 градусів. Це десь ось тут буде, да, 7,5, десь так. Ідемо вгору і визначаємо, ну, тут завеликі такі значення у мене в прикладі. Ну, у вас мають бути більш реальні якісь там свої значення по результатам ваших розрахунків. Тобто, ну, у мене тут вийшло більше 3 одиниць. Насправді це, ну, забагато, мабуть, все ж таки. Ну, на зльоті, якщо так статистично брати, середня статистика, ну, звісно, дуже сильно залежить від механізації крила, яка, по-перше, яка аеродинамічна досконалість літака, і яка, перепрошую, які взагалі, які аеродинамічний профіль обраний для крила літака, і плюс, яка механізація крила. Тобто там може бути досить потужна механізація, а тоді можуть бути досить і великі значення. Але середньостатистично на зльоті це Y буде десь в межах, ну, там, в принципі, теж важко так однозначно заявити, да? Ну, від одиниці, не менше одиниці, це точно не менше одиниці, до двох, десь в рамках від одного до двох, залежно від типу механізації. Так, отже, це Y підставляєте. Довжина розбігу 0,67 коефіцієнт, такий, вже не пам'ятаю, з яких я джерел це брав, можливо, з Єгера десь, від довжини злітно-посадкової смуги. Ну, ви для свого класу літака мали би визначитися, з яких злітно-посадкових смуг він має злітати. Ну, подивитися за... до речі, ви можете подивитися за статистикою от по тих літаках-аналогах, які ви підібрали. Якщо там, можливо, десь є злітна і посадкова дистанції, то можна подивитися довжину розбіга, оцінити. До речі, дистанція зльоту, вона, ну, насправді включає в себе декілька етапів, тобто окрім самого розбігу, там є ще витримування і набір висоти порядка там 15 метрів, здається. Тому реальна довжина розбігу буде відрізнятись від дистанції зльоту, теж зараз важко назвати цифру, але має відрізнятись. Ну, ви, от, до речі, от в книжці Єгера пошукайте, тут десь є конфігурації зльоту і посадки. Десь вони тут є, я зараз, ладно, пошукаю. Так, значить, десь далі. Профіль зльоту і посадки, все розписано. Ну, і в інтернеті можна набрати профіль зльоту літака. Де ж воно тут було? Так, це вже компонування пішло. Фюзеляж. Так. Давайте я поставлю на паузу, знайду і продовжимо.
Так, знайшов сторіночка 75, ось така схемка є. Ну, але, на жаль, тут не те, що я хотів, насправді, трохи підзабув я вже. Ну, але просто вам для ознайомлення, да, якщо хтось з вас ще не бачив, з таким не стикався, ось профіль зльоту, да, схема зльоту літака. І ось те, про що я казав, що дистанція зльоту, це вона складається з розбігу, і перший етап ось набору висоти. Я трохи помилився, до чогось мені здавалось 15 метрів. Щось таке було на Антонова, ми там розглядали. План 148. Ну, насправді тут 10,7 метра висота, да, до першої висоти. Значить, ну тут розподілу по як взяти саму дистанцію розбігу. Тут з цього всього ми не. Ну, тут є формула там далі на наступній сторінці, якраз розрахунку до дистанції розбігу, але якраз це та сама формула, з якої потім, здається, виведена була якраз ця формула при. Ага, ні, ну це трошки не те. Там при відмові одного двигуна, да, а тут у нас все-таки з усіма працюючими двигунами. Ну, коротше кажучи, ви візьмете довжину розбігу все ж таки по довжині злітно-посадкової смуги відповідно до класу аеродрому базування. Пошукаєте для вашого класу літаків, які класи аеродромів підходять, і візьмете з довжини злітно-посадкової смуги 0,67 ось з цим коефіцієнтом, порахуєте, підставите. Далі, що тут коефіцієнти тертя, це все підберете в залежності від вашого літака. Аеродинамічна досконалість, я вже сказав, да? Питоме навантаження, все, тобто всі. Ну, таких ніяких складнощів немає. Єдине, що не забутись треба, це Y максимум і аеродинамічну досконалість брати за тими кривими, які відповідають злітній конфігурації вашого літака. І в результаті ви отримаєте два значення. Два значення стартової тяга оснащеності, вирахованих за різних умов. І відповідно з цих двох значень вам потрібно буде для літаків з кількістю двигунів більше двох. Ну, ясно, якщо менше двох, то ви ось цей параметр не рахуєте, тільки один у вас є. Якщо більше двох, ви берете, обираєте з цих двох порахованих параметрів найбільший, максимальний. І відповідно приймаєте його як стартову тягооснащеність для вашого літака. І відповідно стартову або злітну тягу одного двигуна ви розраховуєте за такою формулою. Це ну, або в кілограмах сили, або ось в ньютонах. Тобто стартова тягооснащеність злітна, помножена на вагу літака, злітну вагу, і поділена на кількість двигунів. В результаті ви отримаєте стартову тягу одного двигуна, поділивши на кількість двигунів, ну, силова установка може складатись там, з трьох, наприклад, або чотирьох двигунів, ну, частіше з двох, поділили на два, отримали тягу. І відповідно ви тепер за значенням цієї злітної тяги ви можете підібрати собі двигун для вашого літака. Ну, давайте з цим ми трішки відкладемо трошки надалі. Зараз я пройдусь ще по аналогічному пункту 2.2 для вибору для розрахунку параметра стартової енергооснащеності, а далі ми для всіх разом поговоримо за вибір двигунів. Значить, за пунктом 2.2 ви аналогічно також для літаків, силова установка яких складається більш ніж з одного двигуна,
визначає та необхідну енергооснащеність з умови забезпечення безпечного зльоту з одним несправним двигуном. І ось за цією формулкою ви розраховуєте стартову енергооснащеність. Вона буде вимірятися в ватах на кілограми, і сюди що входить? Значить, швидкість набору висоти V-набору берете 0,4-0,5 від крейсерської швидкість на етапі зльоту. Етап 3, сторінка 75, до речі, ось вона, да, третій етап на етапі зльоту. Набору, перепрошую. Ну да, на етапі швидкість набору на етапі зльоту. Далі, ну, крейсерська швидкість польоту, як правило, ну, берете, значить, за статистикою. От ті літачки, які ви брали для статистики, для літаки аналоги, да, візьмете середнє значення, порахуєте крейсерську швидкість всіх тих чотирьох літачків, складаєте і ділите на 4. Потім множите на 0,4 або 0,5, ну 0,45, наприклад, середня берете, і це буде ваша орієнтовна швидкість набору. Поки що це все, звісно, робиться в самому такому першому наближенні, тому якось так. Далі. КПД, коефіцієнт корисної дії гвинта на зльоті порядка 0,5-0,6, кількість двигунів входить потім сюди. Знову ж таки, аеродинамічна досконалість літака під час зльоту. Так само, ось це вона ось тут на синій кривій, тобто дельта закрилки взльотна конфігурація, і ось це максимальне значення берете, визначаєте, підставляєте цю розрахункову формулу. Градієнт набору висоти, тангенс кута, берете в залежності від кількості двигунів, якщо 2, 3 або 4, ось вибираєте. Ну, все це здається якраз з Єгера, ці формулки я брав, там можете, кому цікаво, полистати, пошукати. Там десь воно тут все було. Єдине, що трошки вони були перетворені в залежності від тяги або потужності двигуна. Так, далі йдемо. Необхідно, значить, ви порахуєте з одним двигуном, який відмовив, якщо у вас більше одного двигуна. Якщо один тільки двигун, це рахувати не треба. 2-1, 2-2-1 пропускаєте. 2-2-2. Необхідна енергооснащеність літака з умови забезпечення необхідної заданої крейсерської швидкості на кінцевому етапі набору розрахункової висоти польоту. Ну, тобто швидкість в кінці ось цієї, коли виходить літак уже. Ну тут ні, тут тільки етап зльоту до 400 метрів. На ешелон, коли літак виходить, от там ви повинні вже, якби, ну, кінцевий етап набору розрахункової висоти польоту, ви повинні, якби, розігнатись, літак повинен до крейсерської швидкості польоту. І з цієї умови вираховується злітна енергооснащеність. Значить, що сюди входить? Ну, прискорення вільного падіння, швидкість, крейсерська швидкість. Берете значення, знову ж таки, за статистикою по своїх літаках-аналогах. Ну, або якщо у вас крейсерська швидкість задана в технічному завданні, то звідти, звісно ж, швидкість крейсерського польоту. До речі, да, там більшість з вас задавалися крейсерською швидкістю, тому і в цьому розрахунку, і в цьому розрахунку крейсерська швидкість берете СТЗ. Можна так взяти. Ну, навіть якщо вона задана в ТЗ, то її потрібно брати. Далі. Максимальна аеродинамічна досконалість літака для крейсерського режиму польоту. Ось тут уже берете ось це К максимум на крейсерському режимі, оскільки
При виході на ешелон літак вже перебуває не в зльотній конфігурації, не в злітній, а вже в крейсерській конфігурації, тобто крило вже у нього стає гладке, прибирається механізація, і ось по шостій роботі ви берете в шостій роботі пораховані характеристики для крейсерського режиму і максимальну аеродинамічну досконалість звідти берете, сюди вставляєте. Коефіцієнт корисної дії повітряного гвинта. Знову нагадую, пункт 2.2 стосується лише літаків з турбогвинтовими або поршневими двигунами, де рушієм є повітряний гвинт. Якщо у вас реактивний двигун, це ви всього ви порахувати не можете і не потрібно це рахувати. Хоча до вас, колеги, деякі примудрялись це робити. Студенти, ваші колеги. Ось, значить, коефіцієнт корисної дії повітряного гвинта на режимі крейсерського польоту за статистикою, ну, десь ось така величина, 0,7-0,8, може бути в сучасних гвинтів і побільше, насправді, значення. Можете заради цікавості в інтернеті пошукати, подивитись коефіцієнти корисної дії повітряних гвинтів сучасних літаків, там, ну, є досить високі значення, можна взяти якісь реальні значення для якогось реального гвинта. Ну, орієнтовно я так трошки занизив, щоб не було дуже якихось великих значень в результаті, тому що, звісно, всі ці формули, вони теоретичні, дуже-дуже приблизні і зазвичай дають дуже оптимістичні результати. І потім, ну, не враховують по велику кількість різних факторів. Тому сильно великими значеннями краще не задаватися тут. Значить, і останній параметр – відносна густина повітря на розрахунковій висоті польоту. Тобто ви розрахункову висоту польоту теж за статистикою візьміть по тих літаках, які там у вас аналогічного класу. Те, що ви понавибирали, подивіться, який у них ешелон зазвичай польотів. Якщо це, наприклад, літаки якісь середньомагістральні, там може бути 10 тисяч метрів, да? Якщо там якісь легкі літачки, це може бути 3 тисячі метрів. Тобто, ну, залежить від того, які у вас літаки, який клас літака. І ось ця відносна густина в табличках стандартної атмосфери в інтернеті, пошукаєте, там вона задається. Співвідношення густини повітря на висоті до густини повітря біля землі, біля поверхні землі. Тобто це безрозмірна величина, оскільки одна густина поділена на іншу. І це буде величина менше одиниці. Підставляєте це все, вираховуєте цей параметр. Третій пункт 2.2.3. Необхідна енергооснащеність літака з умови забезпечення заданої довжини розбігу. Так само, як тут було для турбореактивних двигунів, теж довжина розбігу, так і тут аналогічно. Також параметри, які входять сюди. Ну, тут швидкість відриву літака. Є ось ця формулка для розрахунку. У кого виникнуть питання до цієї формулки, можу запропонувати її самим вивести. Формулка легко виводиться з припущення, що в момент відриву підйомна сила крила літака вирівнюється з зі злітною вагою літака, не масою. Якщо у нас підйомна сила в ньютонах, то з злітною вагою також в ньютонах. Прирівнюєте злітну вагу до підйомної сили. Підйомну силу, формулу, сподіваюся, ви всі знаєте. Це Y помножений на ρV квадрат на 2 і помножений на площу крила. Підставляєте всі значення, ну, верніше, переводите звідти V квадрат на один бік,
злітну вагу на інший бік і отримуєте відповідно цю ж саму формулку. Тільки 1,28 – це густина повітря, ось тут була, і двієчка поділена на густину повітря. От якщо це порахувати, густина повітря біля землі береться, то корінь квадратний з того і буде 1,28. А тут у нас злітна вага віднесена до площі крила або питоме навантаження в ньютонах на метри квадратні. Коефіцієнт це Y максимальний для зльотної конфігурації, те ж саме. Тобто беремо ось тут, кут атаки, наприклад, 8 градусів, і значення це Y. Ну тут трошки завеликі. Реально там буде порядка, я ж казав, від одиниці до двох, в залежності від того. Ну, у вас, подивитесь, що у вас в сьомій роботі вийшло, ось те і берете. Розраховуєте швидкість відриву. Ну, так, підказка для літаків легких. Ну, це може бути взагалі, якщо це якийсь чотирьохмісний поршневий з поршневим двигуном, то там зазвичай це 60-80 км за годину. Для двохмоторних літачків, поршневих або турбогвинтових, але там, наприклад, порядка там злітної, ну, невеликих, да, з злітними масами, там 6, 8, 10 тонн. Це буде порядка 180-200-220 км на годину. Для великих лайнерів це порядка 250 км на годину. Тобто, ну, різні значення орієнтовні. Ну, але ви маєте порахувати. Тут буде результат у вас в метрах на секунду. Його потрібно ось тут використовувати також в метрах на секунду. І тут я це про це вказую. Питоме навантаження ясно. Це Y максимум на зльоті ясно. Берете звідси. Далі. Коефіцієнт корисної дії гвинта на зльоті. Він буде завжди нижче, ніж на крейсерському режимі. Берете значення. Довжина розбігу. Ну, так, як уже ми про це говорили. Берете довжину злітно-посадкової смуги. Відповідно до класу аеродрому базування. Да, які у вас задаєте ви в ТЗ. Який там аеродром, з яких ви маєте літати, ну, мінімально припустимий. І берете 0,67 від довжини злітно-посадкової смуги, це буде ваша довжина розбігу. Або в ТЗ, можливо, ви вже одразу собі там заклали якесь значення довжини розбігу. Далі, всі коефіцієнти, всі тертя коліс задані, ви їх вибираєте для себе, які вам більше підходить. І аеродинамічна досконалість на зльоті, знову ж таки, з сьомої роботи, в зльотній конфігурації, синій графік, тут максимальне значення. Вибираєте, підставляєте, розраховуєте. Отримуєте ви в результаті три значення ось цієї енергооснащеності, залежно від трьох різних критеріїв, якими ви оцінювали. Обираєте найбільше значення з цих трьох і його приймаєте як значення енергооснащеності вашого літака. Необхідну потужність злітну одного двигуна розраховуєте за такою формулою. Енергооснащеність помножена на злітну масу і поділена на кількість двигунів. Так, якщо я нічого не переплутав, що у нас тут вати на кілограми, значить на злітну масу. Не вагу, а саме масу. Так, і ви отримуєте потужність для одного двигуна, якщо у вас їх більше, ніж один, да, якщо ви всі три параметри оцінювали, вибрали якийсь один максимальний, то поділивши на кількість двигунів, отримаєте, і помноживши на масу, потужність одного двигуна. Отже, у вас є
Тепер критерії для вибору. Або це тяга одного двигуна, або це потужність одного двигуна в ватах. І тепер третій пункт. Вибір двигуна для літака, що проєктується. Скориставшись інтернетом, необхідно вам обрати два або три двигуни, ну, наскільки вашого ентузіазму вистачить. Два або три двигуни, характеристики яких відповідають значенню розрахованої вище необхідної тяги або потужності. Тобто завжди є альтернативи. В діапазоні для певного діапазону там, тяги, да, або потужності завжди ви можете вибрати не один якийсь двигун, а їх може бути декілька різних виробників, різних фірм. І ось вам така робота: пошукати, покопатися і підібрати щось. Ну, на допомогу може знову ж таки прийти книжечка Арєп'єва і Єгера того ж таки. Значить, у Арєп'єва в додатках, тут сторінка 568, ось, є поршневі двигуни авіаційні, таблички тут з різними. Ну, тут описання є, і там далі десь таблички. А, ну вони ось в табличках, тут різні характеристики їхні. Да? Поршневі. І далі турбогвинтові двигуни. Також є ось табличка. Вам так для орієнтовки, для орієнтування, щоб ви прикинуть змогли. І потім можна, якщо ну, може бути достатньо звідси, але тут, як бачите, по турбогвинтовим двигунам немає ніяких зображень. А я вас прошу тут. Привести все ж таки було би бажано їх якісь зображення, хоча б, якщо не схеми, то хоча б фотографії. Ось, значить, обираєте декілька двигунів. Якщо це поршневі або турбогвинтові, то ось Варєп'єва є. Ну, тут не дуже потужні турбогвинтові. Максимальна потужність ось 1700 кінських еквівалентних кінських сил. Ну, наприклад, АІ-24, там 2500, ну, це вже подивитися по інтернету, наприклад. Або у Єгера тут є характеристики турбореактивних авіаційних двигунів деяких, також ось таблички, тут найменування, марка. Подивитись, що є тут. Якщо погано орієнтуєтесь в двигунах, ось в книжечках тут подивитесь, як за базу візьмете. А якщо гарно орієнтуєтесь, то краще одразу в інтернеті попідбирати. Ну, або можна забити авіаційний двигун, потужність така-то, або авіаційний двигун, тяга така, там, турбореактивний двигун, тяга такого, така-то, там, значення. В Гуглі там зараз все можна знайти. Значить, обираєте 2-3 двигуна, характеристики якого відповідають. Далі складаєте таблицю, яка міститиме найменування обраних двигунів та їх основні технічні характеристики: потужність або тяга, витрата палива, маса, габаритні розміри, ну, все, що знайдете. І на підставі даних таблиці по пункту 3, 2, 3.2. Обираєте двигун для літака, який проєктуєте, та коротко обґрунтуєте свій вибір. Ну, тобто, у вас будуть певні характеристики, ви можете ще й почитати, пошукати описання цих двигунів в інтернеті. І якимось чином, ну, так якби ви були конструкторами, і в конструкторському бюро вам потрібно було обрати двигун для свого літака. Ви повинні проаналізувати, що, який є вибір, і з цього вибору на підставі певних критеріїв, параметрів визначитися і вибрати собі той один, який вам буде краще всього підходити, на вашу думку. І ви свій вибір тут коротко обґрунтуйте, чому саме, що і чому саме ви вибрали. І представите зображення, фото або схема, найменування та основні характеристики обраного двигуна. І це у вигляді додатку представите, так як в попередніх роботах ви там ескізи в додатках
сюди прикладали до роботи. Та тут буде у вас картинка з двигуном, який ви обрали, схемка або фотографія, і характеристики. Але і не забувайте обов'язково і табличку. Тобто, щоб я бачив, з яких двигунів ви обирали, далі бачив ваше обґрунтування вибору, які саме з них ви вибрали для себе, і, власне, його характеристики, його зображення. Ось, власне, така робота. Да, це те, що я від вас мінімум в цій роботі вимагаю. А для тих, хто має певний ентузіазм і готовий трошки глибше розглянути матеріал, я пропоную, ось такий я знайшов тут уривок з однієї книжечки. Я вам скину, по-моєму, я вже на Google десь закинув, якщо ні, зараз це зроблю. Почитаєте. В принципі, тут лише 10 сторінок. І спробуєте провести свій розрахунок для свого літака. Тобто тут в цій роботі в основному ви вибирали двигун по критеріям зльотних характеристик. А ось тут уже потрібні і наявні тяга або потужність. Це стосується вже горизонтального польоту, крейсерського польоту. І відповідно до того двигуна, який ви тут оберете, постарайтеся, що вам потрібно буде знайти для нього, це характеристики тяги, тягошвидкісні характеристики або потужність, коротше, потужностна швидкісні характеристики. Ну, що це таке? Ось, наприклад, у Арєп'єва, да, тут є для певних двигунів висотно-швидкісні, перепрошую, да, не потужностна і не тяга, а висотно-швидкісні характеристики. Ось така штука. Ну, тут у нас потужність, да, по вертикальній шкалі потужність, по горизонтальній швидкість польоту. І є ось таке сімейство, набір кривих. Це для двигуна ТВД-150. І кожна крива відповідає певній висоті польоту. 0 біля землі, 2 кілометри, 4 кілометри, 6 кілометрів. І така сама ось характеристика для двигуна ТВД-400. І ось якщо ви постараєтесь і знайдете для свого двигуна такі ж характеристики, вони є і для поршневих двигунів, і так само для реактивних, тільки тут замість потужності буде тяга. То ви, маючи розрахунки аеродинамічні в попередніх роботах, ви можете порахувати, побудувати ось такі криві для, ну, ось таку криву або сімейство теж кривих для свого літака, де буде по вертикальній шкалі буде потрібна тяга або потрібна потужність там, якщо ось трошки нижче піти, да, потрібна потужність. Вона матиме таку саму приблизно вигляд. Така кривулина буде. І теж сімейство для різних висот зробити можна. Ну, як будувати за формулою, да, якщо потрібна потужність. Ось за такою формулою, де у вас тут швидкість входить. Так, так, так. Ну, ось, власне. Зараз. Через цей ікс, да, тут у нас лобово. Ну, почитаєте, коротше кажучи, почитаєте. Ну ось потрібна потужність. Ну, в принципі, потрібна потужність, це у нас потрібна тяга, да, тяга, яку створює гвинт. Да.
повітряних вин помножена на швидкість горизонтального польоту і поділена на 75. Коротше кажучи, почитаєте, подивитеся і побудуєте залежно від того, чи у вас, якщо реактивний двигун, да, реактивна силова установка, то вам достатньо потрібної тяги по швидкості. Якщо поршневий двигун або турбогвинтовий двигун, то потрібна потужність по швидкості, будуєте залежність. І на них накладаються ось ті характеристики, які я вам казав, що бажано знайти для своїх двигунів. Це наявна буде у вас потужність для різних висот. І ось що з цього всього вийде. Ви також, я зараз тут все це не буду вам, перепрошую, коментувати. Тут все дуже ясно і дуже легко розписано, як це все отримати і що саме з цього можна визначити. От якщо у вас є бажання і час, і ентузіазм для цієї роботи, це як факультативно, додатково для тих, хто хоче розвиватися, знати трошки більше. Тому я ось цей матеріал... Ну, це... Звісно, що це так висмикнуто з однієї книжечки. В більш серйозних книжках це все також можна знайти під назвою, як воно там правильно, Криві Жуковського. Да? Криві Жуковського, якщо вб'єте в Google, то ви, мабуть, в різних інших джерелах зможете це також знайти. Але чому я саме цю хочу вам дати, цей матеріал? Тому що тут, ну, дуже просто і доступно все розписано, легко для сприйняття. Ось, це не входить в обов'язкову частину. Обов'язкову частину я вже розповів, що треба зробити. Але якщо є бажання, якщо будете потім розвивати цю тему до масштабів дипломного проєкту, то це буде дуже непогано, якщо ви ось порахуєте ще й побудуєте ці криві Жуковського і визначите певні швидкості для свого літака, характерні за цими кривими, певні режими польоту. Так, ну, ось тепер уже, в принципі, все. Якщо будуть якісь виникати питання, будь ласка, задавайте їх в Телеграмі, на пошту присилайте і чекаю на ваші виконані роботи. Дякую за увагу. І все. До зустрічі.